Хто б міг подумати, але завсідниця світських тусовок телезірка Кім Кардашян у студентські роки, виявляється, була тихою домашньою дівчинкою. Зірка виклала фото зі своєю сестрою Кортні, де обидві ще зовсім юні. А у дописі пригадала, що під час навчання в університеті Аризони ненавиділа гучні вечірки і спиртні напої. Тож зі спокійною душею залишалася вдома. Віро, а як студентські роки проводила ти? Розказуй. Ох, була в мене одна історія, коли всі мої одногрупники перебрали з алкоголем, а я ж ні крапельки не пила. Але одна серед усіх отруїлася їжею. Не пощастило. А якими студентськими байками поділилися Живел і інші вітчизняні зірки? Дивіться. Що в студентські роки відбувається, те там і залишається. І бурхлива юність наших знаменитостей не виняток. Але тільки з Жовел вони поділились яскравими подробицями цього періоду та зізналися, які вчинки соромно згадувати і дотепер. Да, я попробував травку. За якими заняттями прогулював університет комік Юрій Ткач? Було все і було дуже багато. З ким зависала на орендованій квартирі Слава Камінська? І чи суворою старостою була акторка Даша Петрожицька? Коля, будь ласка, вручай, бо Ваня напився. Студентські байки вітчизняних зірок про найвеселіший період молодості. Далі тільки в ЖВЛ. Сьогодні красень, та вже не самотній, Іраклій Макацарія активно займається спортом і викорінює всі шкідливі звички. А от після повернення зі школи у Штатах до рідної Грузії, хлопчик-відмінник пізнав доросле життя. Під кінець першого курсу я спробував сигарети. Пам'ятаю перший раз, коли я водку спробував. Навчання маркетингу в тбілісській бізнес-школі для юного Іраклія лише алкоголем не обмежилося. Да, я попробовал травку. Обычная студенческая жизнь. Я в то же время хорошо учился. Відмінником в університеті був і актор серіалу «Моя улюблена Страшко» Артур Логай. Щоправда, зізнається, лише на першому курсі. Все починалось дуже добре, але потім деякі мої погані звички змусили мене піти з університету. Вчився майбутній актор у Запорізькому технічному університеті за спеціальністю міжнародний туризм. Був старостою групи та навіть мав власну команду КВН. Та водночас з 12 років Артур страждав на ігроманію, а виграш полюбляв відсвяткувати спиртним. Диплом про вищу освіту юнак так і не отримав. Чи стидно мені за щось? Ну, колись ми всю ніч ходили у кімнаті в нашій гуртожитку. Хтось на нас там пожалівся, і прийшов комендант наш і взяв мене так за барки, відвів у кімнату і сказав: все, ми тебе виселяємо, давай номер батьків. Я дав номер свій і потім взяв слухавку від нього і казав: так, так, ми його покараємо, ви тільки його не виселяйте, будь ласка. Неабиякі студентські паті на хаті відбувалися у співачки Слави Камінської. Подейкують, в її квартирі відмітились мало не всі відважні гуляки Київського університету культури і мистецтв. І саме у студентські роки тоді ще Ольга Кузніцова пішла на свій черговий кастинг, як з'ясувалося, у новий гурт Юрія Нікітіна. Я, кстати, до сих пор должна бутылку водки мальчику, который мне об этом кастинге сказал. Я пришла, ну, после какой-то пары, зачуханная вообще, чучело просто. И стоят девочки с модельного агентства, с такими длинными красивыми ногами. Думаю, ну все, очередные, значит, поющие. Та попри все, дівчині зателефонували і запросили в гурт «Не ангели». А на додачу Слава погодилася прихистити у себе вдома нову колегу – Вікторію Сміюху. От тільки вистачило обох геть ненадовго. Все-таки у кожного із нас має бути своє личне пространство. И у Славы есть такая черта, она очень дружелюбная, она любит компании. А я в тот момент вообще немножко была сама в себе, там, вынашивала все свои идеи. А у моей коллеги наоборот, у нее жизнь была, знаешь, сплошной праздник. К ней постоянно приходили друзья. У рідному Дніпрі сповна насолоджувався своїм студентським життям і комік Юрій Ткач. Зізнається, навчанню часу майже не приділяв. Проте частенько збирався з товаришами ввечері поспівати під гітару. І не тільки.
Було все і було дуже багато. Зараз я просто стою в галстуці, і мені якби казати про те, що я конкретно пробував, ну, не камільфо. Це був студентський лагер, пірс. Вот, і ми на тому пірсі грали до 3-4 часов ночі. Понятне діло, під чай, вот, без сахара. У металургійній академії Юрчик почав займатися і гумором. Разом із друзями організував легендарну команду КВН «Дніпро», у якій згодом познайомився з Ігорем Ласточкиним. Коміки і дотепер на сцені та на екранах разом. Дякую всім преподавателям, які ставили мені оцінки за дуже красиві глазки і за приємні шутки. Теж творчістю, а саме вокалом, у студентські роки захоплювалася ніжноголоса співачка Христина Соловій. Щоправда, демонструвала талант львівська юначка в не зовсім звичних місцях. Я любила, наприклад, піти з своїми друзями, поетами на цвинтар, попити вина і поспівати лемківських пісень, наприклад, на могилі Богдана Ігоря Антоновича, поета улюбленого. І головне, після веселої ночі – знайти сили прокинутися зранку. А якщо ситуація зовсім безвихідна, на допомогу приходить староста-відмінниця Дар'я Петрожицька. Бували такі ситуації, коли зранку там хтось мені пише з однокурсників, типа, я з Бадуна, я не прийду на сценмову. І мені треба, о Боже, кого? І в мене був список, вибачте, але був список студентів, моїх однокурсників. І я кажу там, Коля, будь ласка, вручай, бо Ваня напився. І він каже, ну добре, я поїду раніше. Неабияк викручуватися доводилося і мегазірці 90-х Ель Кравчуку. За бажанням батьків він пішов навчатися на історика, але не забув і про власні амбіції та подав документи до музучилища імені Глієра. От тільки батькам про різку зміну професії казати не поспішав. Папа приїхав узнати, як його син учиться. Йому сказали, у нас немає такого студента. Після цього маленького непорозуміння в родині співака розгорівся серйозний скандал. Тато – офіцер і мама – лікарка – не прийняли вибору сина. Після чого у 17 він просто зібрав речі та пішов з дому. І все, в общежитті не було місця. Уже я в ноябрі місяця. Куда? Ну, меня приютил один студент. Но при этом это был студент эстрадно-циркового училища. Андрей Данилко, да. Університетське життя подарувало Кравчуку безліч друзів. Окрім Данилка, має студентську подругу, співачку Ірину Білик, яка, виявляється, допомогла майбутній зірці знайти свій образ. Так, йдемо стрічся. Так, пішли, значить, к этому парикмахеру, все там, делаем. Студентство викликає в артиста тільки теплі емоції та спогади. Адже це найвдаліший час, щоб заявити про себе усьому світу.